Так звучить крило, так шасі, а так закрилок. Це лабораторія міцнісних випробувань заводу «Антонов». Усі літаки «Ан» та усі їхні агрегати пройшли через цей цех. Ми знаходимося в одній з крупніших в Європі лабораторій прочносних іспитань. Оце тестують крила Ана-148-го, так зване ресурсне випробування. Тисячі разів поспіль спеціальні прилади піднімають та опускають крило, імітуючи польоти з різними навантаженнями, на різну відстань, у різних погодних умовах. Показники знімають понад 10 тисяч датчиків. І таке випробування триватиме цілодобово і кілька років поспіль. Воспроизводим весь жизненный цикл самолета в эксплуатации. То есть, если самолет летает в эксплуатации там 40-50 лет, то в течение 2-3 лет мы этот весь жизненный цикл воспроизводим, чтобы знать узкие места в самолете, где нужно делать ремонты, где производить осмотры. Титанове шасі 148-го Ана. Стенд тисне на нього із силою близько 20 тонн. За день агрегат витримує приблизно 1,5 умовних польотів. Показники з усіх стендів миттєво опиняються тут. Це зал автоматизованих систем управління. Унікальне програмне забезпечення для комп'ютерного центру розробив начальник цеху випробування Антонова. Такої системи немає ніде у світі. Вона унікальна. Ну, на пользовательском уровне к ней быстро привыкаешь. Собственно, на ней проводится полный цикл полетов, и она моделирует все стадии полета, взлет, рулежку, собственно, сам полет. 1000 раз в секунду поступает сигнал с системы и обрабатывается. З кожного каналу нагруження. А оці отвори у крилах теж наслідки перевірок, чи витримає літак зіткнення з птахами. Таке, як кажуть тут, може трапитися під час злету та посадки. Іспитання заключається в тому, що лобові стекла, передні части всех агрегатов самолетов отстреливаются курицами. То есть для этого используется специальная пушка. Производится отстрел и смотрится результат соударения. Нині до випробувань у лабораторії готують нову модель літаків Антонова. Сейчас на заднем плане вы видите самолет Ан-178. Он готовится к ресурсным испытаниям. То есть сейчас идет монтаж агрегатов самолета. Це другий екземпляр Ана-178. Перший вже літає. А ось на що саме механікам після тисяч польотів потрібно буде звернути увагу, стане зрозуміло після випробувань, які розпочнуться влітку.